Ну, я хочу зробити малесеньку такий вступ, що лекція присвячена культу оленя, який був поширений у давнину на території Мідатлантики до Тихого океану, і шаманами, які пов'язані лише з оленем, тому всі інші шамани не будуть заборгувати. Ну, а як світло? Наступний. Чому власне олень? У стародавні часи, пізньо папалеоліту і мезоліту, олень був на території Північної Євразії був основною промисловою твариною. Все життя первісних мисливців залежало від оленя. Про родину оленевих, до якої входить, зокрема, північний олень, благородний олень, лось і найдавніший вид оленів – гігантський олень Мегацерас, який вимер у давнину. Але він залишився у мистецтві. Сліди його. Отже, життя людей абсолютно залежало від оленів. У господарстві використовували не тільки м'ясо, але й шкуру для житок і одягу. Жили для зв'язування, кістки і ріг для виготовлення знарядь праці. І тому не дивно, що світогляд давніх мисливців цілком готувався на культі оленя. Головними елементами культу були міфи і обряди. Будь ласка. Значить, культ оленя виникає у пізньому палеоліті. Набуває найбільшого розвитку, максимального розвитку у мезоліті, існує в неоліті і його рештки просліджуються в неолітичні часи того бронзу і залізу. Значить, міфи про оленя. Ми можемо дослідити їх на базі матеріалів Сибіру і Північної Азії, Північної Європи. Первинно, найдавнішим елементом міфу було уявлення про лисицю мати або оленицю мати як всесвіт і в цей же час матір усього сущого на землі. Пізніше ці уявлення поділяються на космологічні міфи і на тотемістичні. Космологічні міфи заключаються в тому, що всесвіт поділився на три зони – підземний світ, землю і небесний світ. І кожна зона має вигляд тіла гігантського оленя. Ну, до нас дійшли найбільше міфи про небесного оленя, тобто олень вважався сонцем або сузір'ям. Цей сюжет набув дуже великого поширення у більш пізні часи. Друга категорія – це тотемістичні міфи про походження людей від оленя. Найдавніший сюжет – це пізнє палеолітичне зображення жінки, яка вагітна і пов'язана з оленем. Тобто це жінка, яка народжує людей від оленя. І більш пізній варіант – це чоловік-олень, який прийшов до людей, щоб навчити їх полювати на оленів, жити і взагалі приніс всі закони людського існування. Нерозривними з міфами були ритуали. І головна мета цих ритуалів дуже проста. Щоб олені вбивали, але їх при цьому ставало все більше. Якими методами цього досягали? В першу чергу відбувалися промислові обряди жертвоприношення оленя. Мисливці вбивали оленя, причищалися до його м'яса гуртом. Тобто вони ділили його, розчленували його, ділили між собою, всі, значить, вкушали його, і після того обов'язково рештки оленя складали у почесних місцях для того, щоб з них відродилися нові особи. Їх піднімали до неба або закопували в землю, або спускали річку для того, щоб вони поверталися. Ще одна категорія міфів – це ритуалів,
тотемістичні ритуали розмноження. Вони мали майже ту саму схему, що й попередні, але до того додавалася імітація спарування овенів. І після її закінчення мисливці або робили моделі оленів, які паруються, або малювали на скелях пари, оленячі пари. Керували церемоніями шамани, тобто люди, які мали безпосередній зв'язок з духами. Головним духом покровителів шамана був олень. Головним елементом шаманізму є входження в стан змінення свідомості, тобто транс. В такому стані люди спілкувалися з духом. Заради цього використовувались різні техніки. Наприклад, дуже ритмічна, дуже швидка музика, танці, голодування, спрага, фізичні випробування. Але найбільше, звичайно, були популярні психоделічні рослини і гриби. Наприклад, у Сибіру були мухомори. Ну, в нашій зоні вони отруєні, а в Сибіру вони мають психоделічні властивості. Наприклад, на Чукотці. Гриби уявляли, ну, людина в стані галюцинації, вона уявляла гриби у вигляді людей дивного вигляду, зокрема дівчат. І ці дівчата приходили, значить, в цей день, брали їх за руку і виводили до світу мертвих. Ну, подекуди ці гриби дуже жорстоко жартували із людьми і могли примусити їх вчинити самогубство. Зображення грибів відомі також в Іспанії, тут інший різновид грибів галюциногенів, і також вони мають відношення до оленя. Ну і у Сахарі також. Тобто гриби були повсюди, де були мисливці, на цих зонах. Прошу. Гриби, психоделічні рослини використовувалися також і в Америці. Там існує плем'я в Мексиці, існує плем'я у Вічолів, в якому існує культ оленя, хоча вони насправді вирощують маїс, тобто вони не мають абсолютно ніякого мотиву економічного, тим не менше, цей культ має надзвичайно велике значення. І в них цей галюциногенний кактус пійот асоціюється з оленем. І шаман. Значить, цей пійот, олень, спускається на землю з неба, в нього на рогах пійот. Шаман стріляє в оленя, і цей олень вибухає такими дуже яскравими барвами. І таким чином він передає інформацію для шамана. І у Ічолі такими барвами рисували надзвичайно такі цікаві картини яскраві. Ну, трохи розказати про шаманів. Значить, первинно у давні часи із духами могли спілкуватися всі члени общини. Але пізніше з'являється монополія і з'являється певна еліта. Тепер вже духи самі вибирають, з ким їм спілкуватися. Таке обранство відбувалося у ранньому дитинстві, коли ж шаман, майбутній шаман доросліша, він усамітнювався в лісі на декілька днів або тижнів. І в нього в стані трансу, в нього відбувався обряд шаманської ініціації. В чому він заключався? Це були страшні такі психічні випробування. Шаману здавалося, що духи розчленовують його тіло на різні шматки, і після цього вони давали нову сутність, що мав нове тіло, але після цього він отримував паранормальні здібності. Наприклад, міг говорити з тваринами. Зображення таких розчленованих шаманів дуже поширені в Північній Євразії.
Після того, як шаман повертався до спільноти, він починав готувати атрибути. В першу чергу, це дуже важлива частина, всі вони були пов'язані з образом оленя. Парка шамана, тобто шуба, шилася з оленячої шкури. На спині був такий залізна подоба хребта оленя. І на плечах пришивалися оленячі роги. Ну, скоріш за все, у давнину це були справжні оленячі роги, справжня шкура з рогами. І коли шаман танцював, то вони підносилися йому над головою і залишки нагадують про це, оці металеві пластини. Найважливіший атрибут шаманського костюму – це шапка або корона з металевими ліжками. Це найбільше втілення шаманської сили. Таку шапку отримували лише самі шановані шамани і сильні. Первинно це були справжні оленячі роги. І характерно, що такі шапки залишилися у тих народів, які вже давно перейшли до відтворюючого господарства. Наприклад, у корейських імператорів була корона з оленячим рогом. Прошу. І ще один важливий атрибут – це бубен, який вцілював оленя-покровителя шамана. Відбувався, коли священного оленя вбивали для виготовлення бубна з його шкури, то відбувався обряд оживлення. Тобто шаман вцілювався в душу цієї тварини і вів себе як олень, розповідав про його життя, він пив воду, лизав сіль і був, власне, вів себе як олень. Кожна частина бубна – це була частина тіла оленя. Раніше, до появи бубна, шамани використовували лук і стріли як музичний інструмент для причарування тварин. Ну, в Сибіру луком і стрілом користувалися жінки. І що це дуже цікаво, тому що насправді в реальному житті жінки не мали права навіть наближатися до зброї. І якщо вони камували з луком, то це значить, що це пережитки дуже давнього обряду. Ну, бо і чолів також шамани камували з луком. І найбільш давні зображення замаскованої людини з луком відноситься до пізнього палеоліту. Це маленький чаклун з печери Туафе. Серед шаманів були як чоловіки, так і жінки. Ну, трохи функції відрізнялись, тому що чоловіки займалися керуванням полювання, керуванням військовими походами. Жінки займалися більш мирними якимись завданнями, лікуванням або домашніми якимись потребами. От. Але дуже поширений серед шаманів трансвестизм, причому не тільки в Сибіру, але й в Америці. Шамани вбиралися в жіночий одяг, вони робили жіночі зачіски і вели себе як жінки. Більше того, вони одружувалися і навіть заводили дітей. І що в мене називалися м'які люди. Що цікаво, що ці м'які люди, вони якраз були найбільш потужними шаманами. Тобто в них була якась особлива сила, містична сила. Ну, знову ж таки, це свідчить про те, що давнину шаманами були жінки. Ми можемо подивитися, яким чином відбувалося камування. Це евангельські малюнки, які зображують саме обряд здобування оленів. На першому малюнку шаман піднімається в небо до великої матері. Ось вона поруч нею стоїть. І в неї великі загони із оленями. Шаман краде в них в неї оленів. Інколи він просто забирає їх. Інколи ці олені втілені у пасма шерсті, які він краде і складає у свій бубен.
Друга частина кампанії, Архімед повертається до чуму свого святкового чуму, починається кампанія, і сородичі, переляжені оленями, танцюють еротичні танці і імітують полювання. Потім вони встановлюють хмизу в оделі оленів, і, зокрема, олениць із огнятами, які символізують розмноження. Після цього вони забивають священного оленя і причищаються до його м'яса. А шкуру і рогів, кістки вони складають у певному якомусь місці, безпечному місці. Ще другий малюнок – Сикупський. Тут зображена сцена лікування. Лікування заключалось в тому, що шаман в повному вбранні оленячому шаман з оленячими рогами і з рогами за спиною вирушав у подорож. Значить, душа померлого рухалась до нижнього світу, за річкою до нижнього світу, де жили духи нижнього світу, погані духи, які теж були рогаті, тому що нижній світ – це був величезний олень. Шаман приходив до них і казав, що він пропонує їм замість душі цієї людини хворої, він їм пропонує оленя з золотими рапицями. Потім він повертався і приносив жертву священного оленя заради того, щоб духи більше не чіпали людей взагалі. Поховання шаманів дуже часто супроводжувалося оленячими рогами над знаком оленя. І це, наприклад, поховання шаманки Іванківської, Чукотської. Тут була величезна купа оленячих рогів у цьому місці. Значить, я ще хочу сказати, що поховання люди дуже насправді боялися шаманів, вони були небезпечними, і тому вони намагалися захистити себе від їхніх мертвих тіл. Вони їх ховали окремо, і вони старалися якось захиститися. Вони могли розчленувати тіла, вони могли відрізати голову. Вони надавали незвичне положення, наприклад, сидячі чи стоячі, чи навіть могли бути вниз головою. На поховання вони накладали каміння, щоб він не міг вилізти з могили, і, або зброю. Прошу. Так, це можна пропустити. Пропустити? Ну, ми розглянули етнографічні прояви шаманізму. Тепер ми можемо перейти до археологічних. Коли ж виник, власне, шаманізм? Зараз дуже багато дослідників вважають, що першими проявами, найдавнішими проявами шаманізму були розписи у печерах франко-кантабрійської зони, тобто це північ Іспанії і південь Франції. Пізній палеоліт. Пізній палеоліт, так. У цих печерах були дуже низькі стелі, вони мали надзвичайно довгі і темні коридори. І, звичайно, там була дуже низька якість повітря і високий вміст вуглецевого газу, вуглекислого газу. І всі ці чинники приводили до стану зміненої свідомості. І люди писали ці розписи в такому стані. І, ми прослідкували, що зображення оленів маркували найбільш важливі місця в печерах. Вхід, вихід, найбільш глибока частина, перехрестя, вузькі коридори або ізольовані далекі камери. Тобто олені стояли на чатах, захищаючи людей від духів. В одній з камер
печери Туафер. Ця камера була, знаходилась глибоко під землею. Потрапити в неї можна було лише плазом. Вона була заповнена зображеннями оленями, але невеличка ніша називалась світилище. І на стелі цієї ніші знаходили зображення, яке називають чаклуном. Ну, насправді, дослідники вважають його шаманом. Ми бачимо оленячі роги, ведмежі лапи і хвіст. Як на мій погляд, то це, скоріш, не замаскована людина, а зооантропоморфна істота. Тому це, можливо, це тотемний предок, можливо, це шаманський дух покарбити. Прошу. У мезоліті з'являються численні зображення. Це мезоліт Іспанії, це Індія, люди з оленячими рогами. Ну і цей образ зберігається і в більш пізній епохи, в добу бронзи. І в залізну добу він набуває назви кельтського бога Цернуноса, тобто рогатого бога. Він надзвичайно популярний у кельтів навіть зараз. Археологічні появи культу оленя. У мезоліті з'являються так звані оленячі маски. Тобто це фрагменти черепів оленя з рогами. Ці маски були просверлені спеціально для того, щоб можна було продівати олені і кріпити до голови. Ну, одразу після знаходження цих масок з'явилися численні гіпотези щодо їх застосування. Прошу. Одна з серйозних таких ґрунтовних гіпотез – це полювання на оленя з крабом. Воно було відомо і в Північній, і в Південній Америці, і в Сибіру. Мисливець, який вдягав на себе шкуру з рогами, міг безпечно наблизитися до оленя, тому що олені надзвичайно короткозорі і довірливі. Особливо це було під час отелення або під час шлюбних ігор, коли вони взагалі губили всяку пильність. Ну і в Сибіру навіть зараз вбиваються мисливці з такими рухами. Тобто цей обряд існує. Друга версія – це шамани. І, як правило, наводиться цей малюнок сибірського шамана 18 століття, де шаман саме в такому головному уборі. Ну і ми бачимо подібний убір у сибірського шамана, який камлає на померло. Тобто це версія абсолютно має сенс, але я пропоную свою версію. Я вважаю, що маски використовувалися для полювання, але під час обрядів мисливці вдягали їх для того, щоб замаскуватися під оленем і тим самим примножити оленів. І так само вони могли стати і шаманськими атрибутами. Тож, найважливіший для нас аспект – це поховання. Поховання із знаками оленя або лося. Найперше, таке найдавніше поховання відноситься до пізнього колеоліту, називається «Леді Сен-Жермен-Лерельє». Значить, це була жінка, похована під кам'яною плитою, і плити оточували її. На плиті знаходився череп бика і оленячі роги. Що це було дуже багате поховання, але надзвичайно важливим є 70 оленячих зубів, які були просверлені і декоровані. Кожен з них мав свій візерунок. Ці зуби були привезені з дуже віддаленої території, 300 кілометрів. Тобто на ближчих територіях такі зуби не збирали, неможливо було дістати. Це свідчить про те, що жінка мала надзвичайно великий статус, високий статус у суспільстві. Прошу. Мезолітичні поховання. В першу чергу це бретонські поховання Тельєх, Фьодік і Бевердік.
це був комплекс кельєт, це був комплекс поховань. Кожна могила була вкрита кам'яними плитами, і на плитах розводились вогнища, тобто були сліди вогнищ. У двох випадках були знайдені оленячі роги, які вкривали тіла як тенти. Були поховані жінки, надзвичайно багато оздоблені. По-перше, у них були намисна, браслети і інші там пояси із маленьких мушлів, оленячих зубів. Був знайдений бурштин, були знайдені величезні крем'яні пластини. І от такі от морські гребенці або мушли Святого Якова. Теж якось знайдено. І саме найбагатші поховання мали оленячі роги. Друге поховання була жінка з маленьким дитиною. Прошу далі. На похованнях юдзік, яке знаходилось також на Бретоні, було вже знайдено 4 поховання дорослих людей з подібними тентами, але 2 жіночих були теж найбагатші. Прошу. Тепер перейдемо до Скандинавії. Мезолітичний комплекс Вервик. Серед 22 поховань 2 з них мали оленячі роги. Значить, це була жінка, оленячі роги маркували голову і груди. У чоловіка похилого віку ріг лежав під грудьми і під стегнами. Тобто у роги маркували надзвичайно семантично важливі частини тіла, які зазвичай оздоблювалися різними орнаментами. Навіть і зараз ми носимо намисто і пояси. Чоловік, його тіло було притиснуто величезними каміннями. На стегнах лежали 2 крем'яні пластини. І що цікаво, що тіло було оточено фрагментами деревини, які вказують, що, можливо, це були залишки човна. Ми знаємо, що існували човни мертвих, тобто труни у вигляді човни довлини. Ще зовсім поруч сусіднє поховання Гонгоксей. Це жінка з маленькою дитиною, дуже багато оздоблення, засипане вохрою багато. І біля черепа жінки був пташиний дзьоб. Можливо, це був головний убір. На поясі жінки знаходилися ратиці косулі. І виходить так, що жінка була обгорнута у шкуру косулі. Шведський могильник Скапехолм. Там було декілька поховань, які були дуже подібні до шаманських. По-перше, деякі з них мали сидячі подошви. Вони були багато вбрані на голові, і на тілі були знайдені численні шматки, численні оленячі зуби просверлені. Значить, одна жінка була посаджена на оленячі ноги. Цього чоловіка ціла мережа оленячих рогів маркувала його ноги. Ще один чоловік був в сидячому положенні, і один ріг був біля ніг, другий біля голови. Але надзвичайно цікаве є поховання собаки. Біля спини її знаходився оленячий ріг і орнаментований дуже гарний молот. Власне, такі молоти, з етнографії відомо, що вони слугували шаманським кавателем. Але не тільки в етнографії вони є, вони були і в археології, зокрема, і в українській. І ви можете побачити такий молот біля входу в експозицію. Експозиція Мезіна, музичний комплекс. Музичний комплекс, комплекс Мезіна. Далі, прошу. Я хочу сказати про цю собаку, що цілком можливо, що собака заміщувала шамана у похованні, або автор вважає, що бували випадки, коли собака сама могла бути шаманом. Наприклад, у індіанців
Америки був випадок, коли шаман, собака була вождем племені. Так що все може бути. І німецьке поховання мезолітичне. Значить, тут була знайдена жінка з дитиною. Жінка була навколішки і в неї між колін була маленька дитина, тобто імітувалася поза породіння. Знову таки, надзвичайно багато поховання, і автори одразу його назвали шаманка. Тут були і оленячі зуби, і ікла кабанів, панцир черепахи, якась кістка з просвердленими, можливо, флейта. Ну і що цікаво, що тут була якраз частина черепу косулі з вогнем. Можливо, цілком можливо, що це саме така була шапка з вогнем. Молегаут, день Швеції. Тут був знайдений затоплений човен, який кілками був прибитий до землі. Це все знаходилося під водою. Навколо човна лежали фрагменти людського поховання чоловіка, оленячі роги і лук. Лук, як шаманський атрибут, можливо. Що це нагадує? У Скандинавії відомі і півночі Азії відомі численні зображення човнів з оленячими знаками. Тобто ці човни вважаються, більшість дослідників, човнами мертвими. Вони слугували як транспорт між світом живих і світом мертвих. Можливо, саме такі човни і мали ці оленячі роги. У неоліті олені відступають, північні олені відступають на північ, і головне місце в ідеології займає ось. По всій території Північної Євразії, Данії до Амуру, були знайдені так звані лосоголові жезли. І вважається, що вони вцілювали саме дух великої матері лисиці. За формою вони дуже подібні до порядського шаманського посиха, але це голова коня, а це лосі. Були знайдені зображення таких людей з подібними жезлами. І, зокрема, деякі з них неоліті. Зокрема, деякі з них були і на лосоголових човнах. Так що можливо, що це зображення шамани, які правили цими човнами мертвих. Такі жезли зустрічаються у мезолітичних і неолітичних похованнях. Найбільш відомо це Олені острів Олеського озера в Росії. Тут було знайдено групове поховання, де був чоловік із подібним жезлом і різним зображенням змії, і дуже багато прикрашений зубами оленів і кістками тварин та птахів. Поруч з ним були знайдені дві жінки. Існувала версія, що жінки були принесені в жертву, але антропологи цю версію не підтримали, тому що нема слідів насильницької смерті. І друге поховання з того ж могильника. Знову такий чоловік має подібний, дуже виразний оленячий жест. Мезолітичний поховальний комплекс з лінійків є найбагатшим в Європі, в мезоліті. І тут була без поховань, літня жінка, також надзвичайно багата, теж вона була в найбагатшому комплексі. І в неї також був оленячий, лосячий жезл. І ще цікавий комплекс у Сибіру – Пазайка. Тут був знайдений чоловік, і біля нього чотири статуетки лосів. Серед них лось і лосиця, причому яскраво видно, що лосиця зображена в період шлюбних ігор. І крім того, тут був лосячий жезл і статуетка напівлюдини, напівтварини, тобто зоантропоморф. Прошу далі.
після того, як культ оленів втратив своє економічне значення, він не зник в ідеології і зберігався у більш пізніх культурах, коли народи вже перейшли до відтворюючої форми господарства. Він зустрічається і в Україні, це в припільській культурі було поховання, було знайдено череп оленя у житлі, можливо, це жертвоприношення оленя, статуетки бронзовані. І в Центральній Європі, в неоліті Угорщини, були посуд із рельєфами в вигляді оленя, і в Болгарії були, в неоліті були такі посудини в формі оленя. Ну, вже в привласнюючому господарстві, як пояснити такі релікти? Якщо раніше олені закопували в землю для того, щоб вони відроджували живих тварин, то тепер ці рештки олені, закопані в землю, могли забезпечувати врожай, запліднюючи силу у тварин і у людей, і взагалі якесь таке добробут населення. І тому поступово олень перетворюється на символ царської влади. І в багатьох могильниках були знайдені, власне, це скіфські зображення. Хецьки наш. Прошу. Все, дякую за увагу. Дякую вам за вас. У мене відразу народилося запитання. Перше. Ви пробували розділити зображення і поховальні комплекси по способам господарювання. Тобто є якісь специфічні ознаки мезолітичних і неолітичних зображень і поховань золоничими руками? Значить, мезолітичні поховання в Європі. Це поховання з роками? Мезолітичні. Мезолітичні. Якщо це Північна Європа, Прибалтика і Гольські півострів, то це вже Борсичне жезло, там немає. Також мезоліт. Мезоліт. Неоліт – це вже повністю Борсичне жезло. Тобто гость у нас фактично є перехідною такою тваринною, судячи, і можливо навіть якось з абсолютно іншим навантаженням людських. Ні, ось він. Справа в тому, що в Семампіці ці тварини не пов'язані. Ні, вони пов'язані, тому що, наприклад, ну, нам це дивно, що у нас великі, а північні олені великі, ми так дивимося. Але в Семампіці тут все-таки роги неважливіші. І, наприклад, вивенків, в них мати лисиця, але вона дає оленів. Тобто в них вони не бачать різниці між носом і оленями. Тобто це єдиний символ, який виникнув в паліоліті і існував різні. Косуля теж, вона чому? Тому що вона має маленькі роги, і їх зручно носити на голові. Вона ж така сама, як оленя, але просто маленька. Тому всі ці види, вони взаємозаміняються. Ну і навіть, вибачте, да, і навіть в зоологічній класифікації сучасній латинська назва Cervus elapus. Це поєднання двох слів «цервус» – «церн» – «рог» по-латині, а «елапис» – «рог» по-грецьки. Тобто «рогатий» – «рогатий». Да, і для них було, що рогаті олені, що мегаценеси, що олені, що лосі, і потім і бики рогаті, в принципі. Тобто оцей «церн» – «корн». От, давньо, ну, індоєвропейське, воно нахалося. Але, власне, наступне питання, індоєвропейське. Да. Власне, дійсно, у вас є якісь ще, окрім індоєвропейських, чи тільки індоєвропейських? Да. Те, що стріляє потім на спину. Прояви культу оленя в інших народів, так? Ну, я маю на увазі останні ілюстрації.
пісні про померлих. І звичайно, він так. Пливе по морю олень, в нього на рогах люлька, в люльці сидить прекрасна пані. Це ті самі човни, які були тоді. Тому що цей архетип настільки сильний, що він, ясно, що в Румунії він потім замінюється, там може бути пливе корабль, але або, значить, якийсь інший, або може бути, що по містку йдуть олені, вони переходять знову ж таки річку, як перехід між світами, і та сама історія повторюється. Це дуже поширене. Зображення оленів існували в середньовічних церквах в Англії дуже багато. Чому? Я це пояснюю так, що люди приносили після обрядів, ритуалів, приносили роги і складали на землю. Пізніше на цих святилищах будували церкви. Наприклад, в Грузії існують такі часовні, де складені величезні запаси оленячих рогів, причому саме на почесному місці. Потім їх замінили на руки, вже приносили, на підлогу клали вичачі роги, але оленячі були на найбільш почесному місці, на помісті. Ну і на наших писанках також дуже багато оленів, тому що олень – символ відродження. Ясно. І ще тоді запитання. А з Діоскором ви якось їх пробували зв'язати з пізнішим? Це не сузір'я? Ні, не сузір'я, а взагалі з поняттям Діоскор. Це також індоєвропейське явище, дуже специфічне для будь-якої індоєвропейської теорії, поширено в майже усіх індоєвропейських культурах, і воно десь своїми коренями сягає якраз мрозовий тубик, енергоброза. То вони це може зіступатися, це з області теорії. Добре, дякую. Наступне питання, будь ласка. Скажіть, будь ласка, в мене три питання. Скажіть, будь ласка, мене більше Україна цікавить, тобто Трипільська культура, де саме було знайдено череп оленя в житлі і статуетки? Перше питання, для чого просверлювали оленячі рови, чи на місто робили, як ритуальне, чи як? І третє питання, зуби оленячі, зуби, я щось не те сказала, да? Зуби просверлювали, для чого, чи на місто робили, чи для чого, чи це якийсь був знак. І третє питання, все ж таки, з приводу того чоловіка, який ставав жінкою і народжував, то він дійсно народжував, чи він імітував? Діти були. Значить, перше питання, трипільська культура, це житло Ленківця, опубліковано вперше Чорниш, а друге – Буду. Значить, де? Ленківці. Ленківці, це пам'ятка трипільської культури. Це село так називається? Так, село. Так. Поселення Ленківці. Друге питання. Просверлювали зуби. Звичайно, це були прикраси, причому це дуже цікава тема окремо, тому що це були не всякі зуби, це були недорозвинуті різці оленів, вони дуже гарні. Такі. Клики, власне. Клики, вони мають дуже гарну таку круглу форму, і вони надзвичайно популярні на пам'ятках Євразії, і більше того, і в Америці, більше того. У багатьох народів робили моделі цих кульків з інших матеріалів. Тобто воно мало настільки сильне значення, що навіть їх імітували. Причому навіть в Україні, здається, в Маріупольських. І в Україні, і в Північній Америці наречена мала вийти заміж, маючи там величезну кількість зубів, але оскільки оленів не було, то налагодили випуск із пластмаси, пластикові, і фарбували їх у чаї, і вони набували такого біжутерії. Я представлю, що це також співробітник нашого інституту, це подружжя археологів, і вони також добре розбираються. Посвячений на трошки цю тематику, так що вибачте. Це додаткові коментарі. Але це дуже давній поширений елемент, і починаючи із пізнього палеоліту, навіть незалежно від оленя, і там, де не було оленя, в пізньому палеоліті робили імітації із бивня мамонта, оцих от, значить, зубів оленячих. Це пізніше чи раніше? От наш міжирічний час.
Тільки у Чехії. Ага. Імітації і збивня оленя зубів